Вишки 5G палити чи не палити? По-перше, не можна руйнувати чужу приватну власність, бо це злочин. По-друге, на даний момент в Україні нема вишок 5G. По-третє, навіть коли вони з'являться, нелогічно і непослідовно руйнувати ці вишки, якщо ви не боролись з попередніми. Бо, на мій погляд, саме 5G дозволить забезпечити найменшу шкоду для здоров'я людей. І наостанок, саме стандарт 5-го покоління дозволить не тільки покращити якість телефонного зв'язку, швидкість інтернету, але й якісно змінить наше життя таким чином, яким колись змінило наше життя цифровий зв'язок 2-го покоління. Але це зовсім не значить, що ніякої безпеки для здоров'я немає. І про це я хочу розказати в своїх лекціях.